Подяка фронтовим священникам у Дніпрі нагородила військових капеланів зі всієї області. Пам'ятні знаки отримали зо два десятка церковних служителів. Загалом у нашому регіоні понад 30 священників-капеланів. У зоні АТО вони надають духовну та психологічну допомогу військовим. Людині, яка жила в спокійному мирному житті, не властиво йти воювати. Тому треба було хлопців підтримати духовно. Хотілося дуже передати теплі слова вдячності від мешканців нашої області і святим отцам, які їздять на війну, які перебувають під час трагічних подій, на жаль, і беруть участь у відспівуванні загинувших військових.